Українці дочекалися обіцяної синоптиками спеки і тепер рятуються хто як може. Душ обов'язково, прохладний душ. Зеленим чаєм, мороженое кушаємо. Я сижу вдома і хожу в холодні магазини. Підприємці радіють виторгу, а українці змушені лікуватися. Жара може послужити толчком, не причиною, толчком ко многим болезням. Як аномальна спека може вдарити по здоров'ю та гаманцю кожного українця, та як рятуватися у спекотні дні, дізнайтесь за мить. Готуйте капелюхи, запасайтеся водою. В Україні найгарячіший тиждень місяця. Хто найбільше радіє спеці у місті, так це торговці прохолодними напоями. У них у цей період відбою від покупців нема. Тільки стовпчик термометру перевалює за 20, люди купують удвічі більше. За вчорашній день 4 бочки продала. У кожній бочці 20 літрів, тобто українці випивають 160 півлітрових стаканів на день. А це понад 1400 гривень виторгу з однієї точки. Ще більше заробляють продавці морозива. За один день продають рожков 200-300. А коли не так жарко? Ну, десь до 150 порцій, 100-200. Та ви лише погляньте на ці ціни. Один ріжок коштує близько 19 гривень, а прохолодні напої – ще більше. Холодні лимонади найбільше беруть, 28 гривень коштують. Беруть холодну каву. Одна літрова пляшка води – близько 10 гривень. А воду у таку спеку лікарі рекомендують пити до 3 літрів на день, особливо тим, хто працює на вулиці. Літра 3, якщо не більше в день. Дуже багато не п'є. Якщо встигаємо, якщо є время, обід із собою носимо. У результаті один квас, один лимонад, морозиво та 3 літри води і вже з кишені мінус 85 гривень. Вихід один. Хочеш зекономити – сиди удома. Та й там дихати у спеку нічим. Звичайно, можна придбати кондиціонер. Та скільки зараз коштує таке задоволення? Є більш дешеве, скажімо так, пропозиція на ринку. Це в середньому від 4 тисяч і вище до 6 тисяч. Але навіть після придбання найдешевшого кондиціонера ваші витрати не закінчаться. За його установку ще потрібно віддати близько 2,5 тисяч гривень. До того ж у спеку його треба чистити раз на місяць. Ще плюс 140 гривень. Далі дивимось у платіжку. У ній з'явиться ще мінімум 40 гривень на місяць за електроенергію. Звичайно, можна зекономити і придбати вентилятор. Вони коштують від 300 гривень. Єдинственні мої рекомендації – беріть з пультом. Це дійсно удобно. Коли ви засипаєте, можна поставити собі таймер на полчасика, через полчасика, і ви комфортно заснули, і він виключився, і не працює, у вас, прошу прощення, не продує, і не буде їсти електроенергію. Та й це ще не все. В жару люди боліють більше, і в першу чергу потрібно говорити о простудних заболіваннях. Тому що п'ємо холодні напитки, сидимо під кондиціонерами, приймаємо холодний душ, в зв'язку з цим простужаємося. Крім того, у зоні ризику й люди, які страждають на серцево-судинні захворювання. Это пожилые люди, очень часто они в жару ездят на дачи, работают на огородах, причем в течение целого дня. Могут возникать гипертонические кризы, могут возникать приступы стенокардии, могут возникать более серьезные ситуации. В первую очередь, наверное, стоит сказать об инсультах. Тому лікарі радять у спеку регулярно міряти і контролювати тиск. Замість крижаного душу рекомендують приймати ледь теплий і слідкувати за цифрами на кондиціонері. Температура на вулиці і у приміщенні не має відрізнятися більше, ніж на 6 градусів. Марія Черніхівська, Сергій Прокоп'єв. Ранок з Україною.